Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Прошу сідати. Я не здивував вас, брати і сестри, да? Три неділі, вже третя неділя, після того, як ми святкували свято Пасхи, Воскресіння Господа Ісуса Христа, я бачу перший, другий, третій день, по три рази вітали, а далі тільки по одному разу. Я хочу сказати, що ми маємо це стверджувати постійно. Іов сказав, а я знаю, відкупитель мій живий. В трудний час відступлення ізраїльського народу від Господа, Ілля каже, жив Господь, перед яким я стою. І важливо усвідомлювати і стверджувати, наш Господь є живий, всюди присутній, Він мене бачить, де я є, Він мене чує, Він знає всі мої переживання, навіть такі переживання, як було в Іова. А Іов стверджував, я знаю, відкупитель мій живий. Закінчення нашого зібрання бажаю прочитати деякі місця Слова Божого і трошки порозсуждаємо і закликати до молитви. Дія святих апостолів з першого розділу ми читаємо таке слово. «Первую книгу написала тебе Феофіл о всьому, що Ісус делал і чому учил от начала, до того дня, в котрий Он вознесся, дав святим духом повеління апостолам, которых Он избрал, которым и являл себя живым по страдании своем со многими верными доказательствами в протяжении 40 дней, являясь им и говоря о Царстве Божьем». Стоїть питання до кожного із нас сьогодні, до всіх і до мене. Скільки раз Господь стверджував нашу віру? Тоді, може, коли зневірилися, тоді, може, були якісь переживання, казали, Господи, де ти є? І Господь стверджував нашу віру. І ми читаємо, що на протяжені 40 цих днів Ісус з'являвся учням своїм і стверджував їхню віру со многими вірними доказательствами в протяженні 40 днів являлся їм, говоря о Царстві Божім. Це є дуже важливо. Мати переконання. По-русски убеждення, бути переконаним, бути впевненим, що Господь є живий. Коли ми читаємо Євангелію з перших сторінок її, ми розуміємо досить коротко прихід Ісуса Христа на землю, Його втілення. Дуже коротко написано, коли Він зростав. Досить коротко. І служіння Ісус розпочав 30 років, пішов до Йордану, до Іоанна Хрестителя. І там було сповіщено, що це є агнець Божий, який бере на себе гріхи всього світу. І виходячи уже в проповідь Євангелія, прийшов у своє місто, Назарет, де був вихований, прийшов в синагогу, дали книгу пророка Ісаї, і він сказав, «Дух Господень на мені, Він послав мене благовістувати, проповідувати, ісцеляти, вигоняти демонів». І закрив книгу, подав написано, служитель сказав, нині і сповнилось слово сіє. Для цього прийшов Ісус Христос. І хотів донести благую вістку всім людям. Прочим, написано, говорив в притчах. А наєдині ученикам поясняв значення притчі. І було время, коли він запитував, що про мене люди думають. А що ви думаєте про мене? І Петро, апостол каже, ти Христос, Син Бога Живого. Ісус відповідь сказав, ти камінь. Відповідь йому сказав, то, що він отримав від Бога. Це, каже, не від плоті, не від крові, а це Отець мій відкрив. І Ісус почав відкривати своїм учням, що належить йому йти в Єрусалим, треба буде притерпіти від грішників, бути отверженим народом ізраїльським, повинно йому багато пострадати.
йому потрібно прийняти смерть і воскреснути. І коли ми читаємо на реакцію учнів, по-різному було. Не розуміли, що Ісус сказав. Слово для них це було сховане, закрите, не могли осягнути, не могли постигнути його. Говорили між собою, що значить воскреснуть із мертвих. Коли йшли вже до Єрусалима, Ісус прямо їм говорив. Він молився за них. Бачили стільки чудес, які Ісус совершав. Бачили стільки чудес. Я маю на увазі учні, не кажу за всіх людей, які бачили і говорили, він точно той пророк, який повинен був прийти. Ісус відкривав учням про Отця Небесного, що я прийшов виконати волю Отця Небесного, відкривав їм. Бачили чудеса, Ісус наперед говорив їм. І в кінцевому результаті, бачу, зневірилися до кінця. По воскресенні не вірили жінкам, які прийшли від гробу, не вірили тим учням, які йшли дорогою в Емаус і говорили протім, що Ісус от нам з'явився по дорозі, наше серце горіло. Не вірили. Явився десятьом, Фоньми не було, вони вже обрадувались, побачивши Господа. А Фома ще не вірить, каже, ну 10 чоловік стверджують, близьких, друзів, значить, учнів Ісуса Христа, апостолів, стверджують, каже, я не повірю, якщо я не доторкнуся до його ран, не вкладу моїх перстів до його ран, я не повірю. Глибоко стоїть питання, ми говоримо сьогодні, скільки Господу на сьогоднішній день потрібно говорити до нас, щоб мали ми глибоке переконання. Написано, щоб ви укоріньоне і утвердженне. Переконання наше. Наші попередники, брати, йшли в тюрми. Голодну далеку Сибір і на саму смерть. Якби не було переконання, не були впевнені, ніколи б не йшли на явну смерть. Але вони знали. Апостол Павло каже, а я знаю, в кого я увірував. І я, каже, уверен. І він говорить, настояще не буде, ні жизнь, ні смерть, ніщо не розлучить мене з Христом Ісусом. І вони дивились на смерті в очі, але чекали города, якого художник-строїтель Господь. Наскільки важно нам сьогодні мати глибоке переконання. Ісус живий. Скільки раз Він виходив на зустріч, скільки раз Він говорив до нас. І все в центрі всього, коли ми кажемо за переконання, це питання нашої віри. І ми знаємо, що наша віра будується на Божому Слові, написано «Віра від слишення, слишення від Слова Божого». І не тільки то, що Боже Слово говорить, ми то сприймаємо вірою. Ми Ісуса в тілі не бачили. Ісус сказав, блаженні ті, які не бачили, а повірили. Це блаженство відноситься до нас, що ми повірили. Скільки раз Ісус говорив до нас різними обставинами в житті. Різними. Написано, Бог, іздревле говоривши отцам нашим пророкам, в останній дні сії говорив нам сині, по котрим постав начальником всього. Скільки раз Господь говорив до нас, зокрема до кожного, стверджуючи нашу віру. Віра наша утверджується від почутого і побаченого. Коли Христос зустрівся з самарянкою, і коли почав відкривати тайну її життя, її, ну, сімейну, якщо можна це буде правильно назвати, бо каже, 5 чоловіків, які ти мала йти, і той, з яким живеш, не є твій чоловік. І вона, коли побачила, Христос відкриває тайну, вона каже, бачу, ти пророк. Брати і сестри, скільки раз, коли ми були зібрані, коли Дух Святий через пророцтво нам говорив, зокрема, як піднімалася наша віра. Я знаю, як люди каялися, коли облічав Господь, коли відкриваються тайні думки, коли життя відкривалося. Віра наша походить від почутого, як самарянки. Вона каже, бачу, ти пророк, а Христос з нею бісідує, відкриває тайни і каже, я знаю, що прийде Месія.
Разговор за поклонення йде. Каже, наші батьки на тій горі, юдейкають в Єрусалимі. Христос каже, жінко, повір мені, що не та на цій горі, не в Єрусалимі. Время настає вже, що істини і настало вже. Поклонники будуть поклонятися Отцю в духі істині. Вона каже, я знаю, прийде Месія. Я говорю, я що говорю з тобою? Отак прямо. Христос відкрив очі сліборожденному. Вигнали його. Батьки не говорили про те, що він був сліпий. Наш син, а як получив зріння, ми не знаємо. Боялися, щоб від синагоги не були відкинуті. Христос знаходить його і каже, віруєш лі ти, Сина Божого? Я що говорю з тобою? Як важливо мати зустріч з Ісусом, щоб наша віра утверджалася. Вона утверджалася на побаченому, на почутому. Я в давнину, вже не в новому заповіті, якщо подивитися старий заповіт, коли Яков туди втікав в Месопотамію, втікав від свого брата Ісава, і там в пустині взяв камінця, поклав під голову і відкривається. Бачить лісницю, драбину, до неба, по ній сходять ангели і голос чує. Каже, як страшне це місце, тут Господь присутній, а я не знав. І далі, коли він йшов, він знав, що перед Господом її, до нього Господь заговорив, йому Господь відкрив, як важливо мати переконання в своєму житті, від почутого. Моїсей там так само втік від фараона, будучи вже освіченим, будучи вихований на той час в домі, фараона, але коли там він в пустині, далеко зайшов в пустиню, і куз горить, не згорає, піду подивлюсь на те явлення, і голос Божий, Мойсей, зніми обув, земля, на якій ти стоїш, земля святая, і Господь об'явився Мойсею, написано уже к євреям, відкривається тайна, що Мойсей лучше захотів страдати з народом Божим. Поношення Христово почав для себе великим багатством і пішов страдати. Зустрівся з Богом, мав переконання, були деякі сумніви, як я піду перед фараоном, чим я докажу, що мене послав Господь, а що в тебе в руці палиця, ну, накинь ту палицю, змія. Переконання, глибоке переконання, як воно сьогодні необхідно нам, нашим дітям. Ми читаємо в Старому Заповіті, коли Христос являвся до людей, він, Бог являвся в Старому Заповіті, він їх переконував. Ми читаємо за Гедіона, полони, мадіанітянський полон, там вточили, вимолачував ці зерна. Являється ангел, каже, Господь, тому ми ж сильний. Таке, де ті чудеса, що нам батьки говорили? Де? Каже, твоєю рукою Бог спасе Ізраїля. Да я найменший. Да нема тих чудес, про які батьки казали. Треба було переконання. І він каже, я розстелю ось ту шерсть, хай буде роса на траві, на шерсті не буде, потім навпаки. І получив удостоверення поручське. Да? Переконаний був, що Господь посилає його. Як важливо мати глибоке переконання. Ми вітаємо Христос Воскрес. Знати, що живий Господь, перед яким ми ходимо, стоїмо, чи то на роботі, чи навчанні, при любих обставинах, Господь мене бачить, Він мене знає. Коли ми бачимо, що Филіп находить Нафанаїла, каже, ми знайшли того, про якого писав Мойсей, пророків, Ісуса з Назарета. Та що може бути доброго? Іди і побачиш. Іде. Здалека Ісус каже. Каже, от ість подлінно ізраїльтянин, в котором нет ні лукавства. От куди ти знаєш, мене під смоковницею я бачив? Відкриває тайни. Каже, ти цар Ізраїлів. От, переконання прийшло. Почув, що сказав Ісус. Він його там бачив під смоковницею. Цього було достатньо. Цього було достатньо для Нафанаїла, коли ми читаємо, і його тверде переконання було виражено уже в тих словах. Раві, ти син Божий, ти цар Ізраїлів. Багато не треба було відкрити таємницю.
почути, як важливо нам сьогодні бути ствердженими. Не тільки нам, нашим дітям. Такий час морального падіння, розбещеного, що робиться в світі, щоб вкусили. Вкусіть і увидіть, як благо Господь. Возові ко мне, і я отвечу тебе, покажу великое. Недоступное, чого ти не знаєш. В чому полягає віра? Вона утверждається на цьому. Вера же есть осуществление ожидаемого, уверенное в невидимом. А без веры угодить Богу невозможно. Надобно, чтобы приходящий к Богу веровал, что Он есть, и ищущим Его воздает. Взаємний зв'язок. Приходящий до Бога має вірити, що Він є. Молитва має з вірою. Написано, да не думає чоловік з двоящимися мислями, неутверджений, без віри, що-небудь від Господа отримати. Надобно, щоб приходящий к Богу вірував, що Він є. Як ми Його шукаємо, Він обізвиться до нас. Він дасть відчути, Він дасть відповідь на молитву. Брата, сестру, скільки раз в трудний час, коли ми кликали до Господа, приходила відповідь від Нього. І ми казали, жив Господь, Він знає мої переживання, Він почув мою молитву, Він дав відповідь на мою молитву, як ми молимося за дітей наших, можливо, за батьків наших, можливо, за самих близьких наших, і переживаємо, Господь дасть відповідь, але потрібно приходити з вірою. Дуже важливо, коли ми говоримо, в ці дні говорили за Фому, називають невірного Фому. Віра з Фоми якраз і походить від того, що він не тільки почув, але побачив. Побачив. Ісус явився, каже, Фома. По-перше, Ісус відкрив, що він знає, що він говорив. Фома, не будь невіруючим. Ти говорив тайні, не повіру, йди сюди. Подивись мої рани, доторкнися. Не будь невіруючим, а будь віруючим. І відповідь Фома говорить, Господь мій і Бог мій. От що важно сьогодні. В нашому поколінні нам жив Господь. За ним іде бути утвердженими, бути вкоріненими від того, що Господь дає відповідь. Важливо, надо, щоб приходящий к Богу вірував, що Він є. На першому місці в ділі спасіння – це наша віра. Чи Боже Слово, чи обставини в житті, Бог знає, як заговорити до людини. Я знаю, дуже багато свідоцтв є, коли в скрутному положенні, коли в повітрі чи під землею, коли на воді, коли якісь обставини, коли смертельна хвороба прийшла, Господи, де ти? Кликали люди, не знаючи Бога, казали, Господи, як ти є, врятуй, спаси, оздоров, визволи мене. І людина отримала переконання, живий Господь. І на смерть можна йти. Я знаю, живий Господь. Тому християнство живе, воно вистояло в часи атеїзму, бо Господь живий. Те, що ми переживаємо в сьогоднішні дні, явно говорить, що прихід Господній приближається. Всі події сьогодення в світі, те, що ми маємо, були утиски, були гоніння, пережили наші батьки, частково ми, прийшла свобода. Але те, що сьогодні, дуже влучно, ясно говорить. Народ на народ, царство на царство, землетрясіння, глади. От. Все це ми переживаємо на сьогоднішній день, як ніколи, і явно і воно свідчить. Коли людина повірила, цього досить мало. Вона має прийти до Господа, вона має визнати свій гріх. Вона повинна знайти себе перед Господом. Коли приходить віра, коли знає, хто такий Господь, перше, вона знає, яка вона є. Спасіння наше по благодаті через віру. Незаслужений дар з вірою прийти до Господа. Відкрити своє серце, визнати свій гріх, покаятися в своїх гріхах. Того мало, що покаятися, відвернутися від гріха. Пережити навернення, возрождення, нове творіння. Господь возрождає тих людей, які до нього приходять. І ті люди, вони утверджені, укорінені, вони знають. Не мов би той чоловік, про якого Христос сказав, копав, углубився, поклав основу. І люба, яка не прийшла
випробовування цей будинок буде стояти. Я не раз бачив картину таку і в житті. Десь там на скелі землі нема, почви не видно, і одне дерево є. І вітер гне його, гне, не зломе. А чому? Чим більший вітер, чим більший ураган, воно коріння свої пускає глибоко-глибоко. Пальми оцим зараз посадили нові, да? Високі пальми, гнуться так. Рідко йде, щоб зламати. А чому? І вітер не зло. Глибоко коріння пускають, аж до води. І це так важливо для нас. Ми йдемо до молитви, я читаю один вірш Слова Божого, і ми будемо молитися. Послання Єфесян написано так. Апостол Павло каже, для сього преклоняю коліна мої пред Отцом Господа нашого Ісуса Христа, от которого іменується всякое отечество на небесах і на землі, да дасть вам по багатству слави своєї крепко утвердиться духом Його во внутреннем чоловіке, верою вселиться Христу в серця ваші, щоб ви укорененные і утвержденные в любви могли постигнуть со всеми святими, що широта, долгота, глибина і висота, і урозуміть превосходящую розуміння любов Христову, дабы вам исполнить со всею полнотою Божию. А перед тем апостол Павел каже, ви уже не чужие, ви не пришельцы, ви сограждане святым и свої Богу був утверждены. Моє основне слово сьогодні – утверждение, да? Переконання глибоке, на власному досвіді, зустрічі з самим Господом, ті, що шукають Його, знаходять. Ті, які приходять до Нього з вірою, вони отримують від Господа. Був утверджений на основанні апостолів пророків ім'я самого Ісуса Христа краєгольним каменем, на котором все здання слагає стройно, возрастає вся той храм Господі, на котором і ви устрояєтесь в жилище Божіє Духом. Склонимо наші коліна і в молитві прийдемо до нашого Господа. Амінь.